Сьогодні у Калуші відбулася презентація книги першого директора гімназії Дмитра Бахматюка «Калуська гімназія. Друге десятиріччя». Книга, яка близько 5 років пролежала в столі, вийшла друком за кошти міського бюджету до річниці з дня смерті її автора. В моїх руках історія життєтворчості Калуської гімназії Дмитра Михайловича Бахматюка. Людина, яка стала епохою в гімназійній родині Калуша. Це історія феноменального тріумфу особистісно колективних ідеалів освіти в умовах незалежної України. Особливо тоді, коли доля галузі, її виживання виявилися, як констатує сам автор, справою самих освітян. Це взірець осмислення жертовності і жертовної практики, вироблення власного інноваційного стилю не лише керівника першого директора гімназії, а цілого гімназійного колективу. Видання книги не єдине, чим у Калуші пошанували пам'ять про першого директора Калуської гімназії Дмитра Бахматюка. Нам вдалося відкрити меморіальну стелу на фасаді гімназійного приміщення, яка сьогодні не залишає нікого байдужим, і біля цієї стели завжди живі квіти. Нам найголовніше вдалося увіковічнити ім'я Дмитра Михайловича в назві нашої гімназії. Тепер назавжди Калуська гімназія носить ім'я Дмитра Бахматюка. Це тільки частина тої данини. Основна ж наша робота попереду. Попереду утримати те високе звання, яке завдяки Дмитру Михайловичу, завдяки тому чудовому колективу, який сьогодні тут працює, здобула Калуська гімназія як навчальний заклад на теренах України. Сьогодні про Дмитра Бахматюка було сказано немало добрих слів. Його титанічну працю та багатогранну особистість згадували депутати міської ради та громадські активісти, які є випускниками гімназії. Це була постать, приклад справжньої української еліти, справжнього, в повному розумінні цього слова, державного діяча, який в своїй діяльності керувався виключно не якимось там своїми особистими меркантильними інтересами вічно, а виключно інтересами справи. Сьогодні нікому не треба розказувати, що таке гімназія. Сьогодні весь Калуш, сьогодні область знає, що це один з найкращих, один з найбільніших, один з найуспішніших закладів. Коли в далекому 90-му році створювалося, а ми в 91-му поступали в гімназію, ми всі це сприймали. Коли приходив педагогічний колектив, багатьох з яких я дуже радий, що сьогодні можу бачити, тих моїх, як я називаю вчителів, не всі це розуміли. Хтось показував пальці, хтось навіть крутив тим пальцем біля голови. І оці, цей успіх, ці здобутки, які сьогодні має заклад, які сьогодні нікого не викликає сумніву, це результат великої праці. Але, мабуть, найкраще знали про удачу Дмитра Бахматюка і його колеги по роботі. Дмитро Михайлович, а працювала я з ним з 1992 року, ще в старому приміщенні гімназії, це колишній садок «Незабудка». Людина, яка, здавалася, була не з нашої планети, фанатичний, відданий. І навіть ті допомоги, які дозволяли робити йому заступники, він все легковажно казав «так, так». Це була особистість, про яку ми пам'ятали, пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Це була людина, яка шанувала всіх, і з усіма вміла знайти спільну мову. Іноді ця спільна мова була доброзичлива, спокійна, іноді на трошки таких підвищених тонах, але Дмитро Михайлович завжди знаходив оцю золоту середину. Він був сильним, але ніколи не образив слабшого.
Він був мудрим, але нікого не надурив. Слабшого чи молодшого. Він був гарячим і був холодним, але не був теплим. Він був архітектором педагогічних ідей. Він був будівником закладу нового типу і йшов до своєї мети з усіх сил і до останнього, тому він переміг.